Привіт, Україна! Прибираємо сівалочку в роботі. Сіємо кукурудзу на зелений корм. Подивимося, якщо пощастить, щоб дощик пройшов. І щось буде. 30-те міжряддя. В рядочок десь штук 15 падає приблизно. Десь так. Ну, будемо бачити, якби пізніше, щоб дощі пройшли і що там зійде, подивимося. Ось так. Поле після ця була. Люцерна була насіна. Ну, вже 5-й рік, по-моєму, вона тут така поганенька була, то вирішили задискувати і посіяти кукурудзу. Щось буде. Практика така є. В минулому році, ну, правда, я не знімав. Була практика після збирання ячменю озимого. Сіяли ми трошки, три рази задискували, посіяли. Дощик потім пройшов, пощастило. І нормас там ще й кукурудза, щоб ви розуміли, ну, була зростом в метр. Це останнє, що ми збирали кіром, що косили. І качанчики були молоді. Вистигли. Тому практика така є, діло буде якесь. Зараз спробую проїхатися на сівалці, показати, як там все крутиться. Подивимося, що вийде зазняти. Здрасте! Що ти, пилюку глотаєш? О-о. Хочеться, так? Да? Вкусненько. Що там, зерно є? Це треба хватить, так? От що значить, висівний отрегулювали, в принципі, і зернами на глаз насипали, а примерно, ну, однаково йде. Так, значить, туки ми відключили, бо вони нам не потрібні зараз, якби, який зиск з них. Ну, а тут крутиться, вертиться. Так, ну, точно, напевно, так не покажу, бо кидає. Не бачу, куди цілитись за камерою. Ну, можете вірити на слово, що кидає зерно, бо висіваючи і крутиться. Глибина десь, ну, 5-6 може максимум, ну, приблизно так. Каткувати не будемо, сипок якби такий прив'язали, ну, чисто, щоб якусь там грудочку розіб'є якби. Пиляка й припала дуже сильно прямо, ну, на свіжу фарбу ось. Не царапай красу! Та я не царапаю, не переживай, ти ж її не красу. Так от, припала на свіжину. Ну, нічого, притирається, то будемо знати, що все нормально.